Нинішні, які росіяни от прокладають із території російської на тимчасово окуповані українські. Зокрема, збираються вони ще одну нову залізничну гілку з Ростова прокласти, пише радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. І це гілка, яка буде йти через селище Бойківське, це Кальмівський район Донецької області, і далі з'єднуватиметься з гілкою залізничною вже на території Російської Федерації. Планують розпочати росіяни будівництво в жовтні, ну і орієнтовно воно триматиме від 6 до 8 місяців. Це знову ж таки, якщо там раптом щось не спалахне.